Для того, аби економіка країни працювала, потрібно думати про малих, а саме приватних підприємців в кожному населеному пункті країни. Така логіка вже здавна працює у розвинутих країнах світу. Часто ці заклики перетворюються на передвиборчі лозунги і гасла політиків та політичних партій. І на тому крапка. В Україні малий бізнес тлумачиться законом України, згідно якого до малих відносяться підприємства з кількістю працівників від 15 осіб. Якщо йдеться про торгівлю, то й до 200 осіб, якщо такі працюють на промисловому підприємстві. Хто є запитом на економічну свободу? Хто формує цей запит? З кого починаються економічні реформи? На сьогоднішній день виглядає таким чином, нібито від західних партнерів України, від західних дипломатів і політиків залежить доля економічних реформ в Україні. Це не може бути так. Захід не може бути замовником економічних реформ. Замовником економічних реформ в Україні може бути лише український бізнес, який відірваний від них, який відірваний від впливу на економічні реформи, який не розуміє, які сьогодні відкриваються вікна можливостей для України. За рівнем так званої економічної свободи Україна пасе задніх, посідаючи 166-те місце в світі. Це, за словами присутніх експертів, результат таки невтілених в життя економічних реформ, про які багато говорять. В першу чергу їх повинен відчувати бізнес рушій економічного прогресу. Ми будемо їм розповідати про те, які саме реформи в цій сфері можуть бути, і просити про те, щоб ці реформи були підтримані знизу. Щоб сформувався запит, щоб сформувалася серйозна громадська коаліція. Це не про політику, це не про політичну боротьбу, це про запит бізнесу для того, щоб було економічне зростання в Україні. Ужгородський підприємець в сфері обслуговування Ярослав Шафер розповідає, за більше ніж 20-річну підприємницьку діяльність зрозумів одне золоте правило. Підприємцю не так потрібно допомагати, як не заважати займатися своєю справою. Зараз намного складніше. Тобто, раніше це все, що не відкривалось, будь-яка ініціатива, вона була окупаема. Сейчас уже нужно серьезно подходить, то есть надо иметь определенный бизнес-план, потому что очень легко прогореть и попасть под банкротство собственное. Незважаючи на це, бізнесмен визнає, сьогодні підприємець відчуває себе більш вільним та незалежним. Запровадження так званих податкових канікул після Революції Гідності значно полегшило життя. В першу чергу не потрібно чекати майже щотижневі перевірки різних установ, які зазвичай мали корупційну складову. Однак є в цьому і свої мінуси. З іншої сторони, при доволі лояльному відношенні перевіряючих органів, властей всіх рівнів, налогів, собирается достаточно много, то есть заплатить один налог, второй, третий, на выхлопе получается довольно большая сумма. Стати бізнесменом – мрія багатьох пересічних закарпатців. Однак всі розуміють, крім стартового капіталу, відкрити власну справу не так вже і просто. Наше законодавство, я би не сказав, що дуже є обтяжливим для відкриття власної справи. Обтяжливим є обхідні шляхи, те, що у нас по паперу одне, як відкривати власну справу, а на самому ділі, коли з дозволами потрібно йти відкривати власну справу, це зовсім інше. І ще досить такі багато перепон, щоб відкрити власну справу. Недавно один з мій знайомий погорів, він мав м'ясну крамничку, і він просто не справився, того що багато дуже податків ідуть, таких, можна сказати, які просто істощають підприємця. І він зайняв кредит. Відтоді банк забрав його крамничку. І він залишився ні з чим. Ще пощастило, що він залишився, скажімо так, не в убитку, не забрали більше. Відкрити проблем не є. Відкрити можна що завгодно. Але ймовірність прогоріти ще більше, ніж відкрити, більше гарантія. Про умови розвитку малого бізнесу в Україні говорить простий факт. Сьогодні українські підприємці, втілюючи свою мрію в реальність, змушені брати кредити під 24-25% річних. В той час американський чи німецький підприємець може взяти кредит для відкриття власної справи тільки від 2 до 4%. В Німеччині малий та середній бізнес забезпечує державі більше половини ВВП. В Україні ця цифра становить 15%.